Я действительно уважаемые, этого слова не побоюсь, потому что то, что вы делаете, а я думаю, будете делать еще долго, на благо развития, прежде всего, своей профессии, которую вы выбрали. У каждого был свой выбор, но все вы выбрали профессию журналиста. Поэтому я благодарен вам за ваш труд. Сегодня у вас профессиональный праздник. Вот. Я всегда говорю, что у каждой профессии должен быть профессиональный праздник, потому что это какой-то рубеж, это какое-то стремление к чему-то, это какой-то отсчет времени проделанного, оглянуться назад, посмотреть, что впереди, подвести итоги и дальше продолжать двигаться. Поэтому с праздником вас! Дай Бог вам всем здоровья, успехов, ну, с наилучшими пожеланиями. Будьте счастливы! Насправді нагорода – це не дуже важливо. Важливо те, що нам довіряють і саме від нас дізнаються першими всі новини дня. Як випусковий редактор, я дуже пишаюся своїм колективом і сподіваюся, що всі ці обличчя вже зовсім скоро будуть помічати на всіх вулицях міста, не лише в Запоріжжі, але й по всій Україні. Я хочу привітати усіх своїх колег, журналістів зі святом. Сьогодні наше професійне свято. І дуже приємно, коли тебе помічають і відзначають якимись певними наградами, винагородами. Це приємно, якимось чином це, можливо, додає натхнення для подальшої роботи. Але найбільша увага – це приємно, коли твої матеріали, твої сюжети, твої публікації відмічаються мій глядачі або читачі. І ну, я усім бажаю натхнення у своїй роботі, високих гонорарів, побільше цікавої роботи, та, яка є вам до душі. Усіх зі святом, тримайтеся. Журналісти ці працюють вже рік, це перша нагорода, дуже приємна, адже ну, кожна така подяка, вона стимулює працювати більше, краще і дуже приємно, коли тебе відзначають та, можна сказати, цінують те, що ти робиш. Ну, тому хочу ще привітати всіх журналістів з таким святом. Більше правди, більше стимулу до праці та більше натхнення нам всім. Дай Бог здоров'я, прийміть, будь ласка. Сьогодні до нас завітав мер нашого міста Володимир Буряк. Знаєш, мені дуже приємно отримати від нього таку грамоту, оскільки це певний результат моєї роботи. А коли робота тобі дійсно в кайф, це дійсно дуже круто. Вікторія Вікторівна, зі святом вас, дай Бог здоров'я. Професійні свята – це завжди приємно. Особливо приємно їх святкувати, коли отримуєш нагороди. Наразі вже йде другий сезон мого авторського проєкту і дуже приємно було отримати нагороду від міського голови Володимира Буряка. Це означає, що праця не даремна, люди дивляться, людям подобається. Ну, насправді отримувати нагороди завжди дуже приємно, це стимулює, мотивує, запалює якось краще працювати, робити кращі сюжети. Але все ж головне, щоб наш матеріал був злободенним та допомагав вирішити будь-яку життєво важливу справу. Я хочу привітати своїх колег, побажати їм натхнення, нових цікавих інформаційних приводів, бути незаангажованими і досягати нових результатів. Thank you.